Ми бачили, які проблеми у нас зараз існують по бурштину. Є таке серйозне протистояння, тому і на цей період ми вирішили питання для того, щоб призначили нового керівника, безумовно, який має дуже серйозний досвід, якраз працювати в цьому напрямку. Я подивимося на цей період, ми будемо розбиратися зараз, Сергій Володимирович буде відпустці, а потім буде прийняти рішення. Ми розберемося в тій ситуації, яка склалася.